Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось черговий випуск журнальної серії «Автолегенди» номер 227, автомобіль ЛуАЗ-1901 «Геолог». Ось така моделька, досить цікава. Я навіть не сподівався, що така вийде в «Автолегендах», але як бачите, вийшла. Ми її сьогодні подивимось. Давайте коротенько журнальчик оглянемо. «Автолегенда» номер 227, ЛуАЗ-1901. Розробка цього автомобіля вже почалася давно, ще за часів «Союзу». Було багато прототипів, дослідних зірців. Навіть пробували робити шестиколісний сюдохід на основі ЛуАЗа 967-го, ось отакого ЛуАЗа. У мене така моделька є з звичайного ЛуАЗа 967-го. А колись пробували робити ось такий сюдохід шестиколісний, але щось там в них не вийшло. Він в серію не пішов. Пізніше ось такі почали робити. Ось. І також в них щось не клеїлося. Ось. І вже як розпався Союз, почали щось наші на заводі в Луцьку самі додумувати. Ось. Поставили дизельний двигун харківський. Ось. І представили першу модель в 99-му році. Показали цю модель на автосалоні. Але він також в серію не пішов. Ось. Їх було всього зроблено 8 екземплярів цього автомобіля. 7 з них було розбито на випробовуваннях. А один знаходиться в приватній власності зараз. Ось то запаковано в такому блістері. Зараз ми його розріжемо і дістанемо модельку. Цей транспортний засіб може пересуватися як по суші, так і на воді. Швидкість на воді становить до 5 км за годину. На нього встановлений трьохциліндровий дизель об'ємом 1,5 літри виробництва Харківського конструкторського технологічного бюро імені Малишева. Постійний привід в нього був на два мости. Ось така моделька. Ось. А передній міст можна було при потребі вмикати. Ось. Керуючих вісі дві, це передня і середня. Вони повертаються, колеса. Ось. Так що можна керувати, він досить гарно керується. Максимальна швидкість в нього була 60 км за годину, маса 1250 кг. Витрати пального 12 літрів на 100 км. Ось така гарна моделька.
і цікава. Давайте зараз подивимось. Значить так, фари і повороти окремими детальками, також дзеркала бокового огляду та щітка лобового скла. І спереду тут табличка під номерний знак. Ось. Тут збоку окремою деталькою йде драбинка, така, що можна було сідати в авто. Цей низ металевий, верх пластмаса. Салон всередині чорний, як завжди в автолегендах. Ось такі колісні диски, так досить непогано зроблені. Гума простенька. Тут є якийсь візеруночок. Знизу він також простий, тому що це машина-амфібія, тому тут це герметично закрито, сховано, тут нічого не видно. Є написи D'Agostini, 1,43 масштаб, ЛУАЗ 1901, геолог. Зроблено в Китаї. Ось така цікава машинка. Ззаду також стопи, окремі детальки. І тут йде газовивідна система ззаду, яка спеціально зроблена, захищена від води, має вихід нагору. Ось така машинка. Ось. Давайте подивимось її ближче. Сьогодні у нас на огляді був ЛУАЗ 1901 геолог журнальної серії «Автолегенди соцкраїн» номер 227. До зустрічі!